Ердогана, і під час цього офіційного візиту було підписання рамкової угоди між урядом України і урядом Туреччини. Я від імені уряду України підписував, від імені уряду Туреччини, мій колега, відповідно, міністр Туреччини. Була підписана рамкова угода про надання допомоги з боку уряду Туреччини, фінансової допомоги в першу чергу і як організація того технічної, будівництво житла для внутрішньопереміщених осіб і є кримськими татарами, які змушені були виїхати з окупованої тимчасової території Криму та Севастополя. Відповідно, за розподілом було визначено, що буде будуватися таке житло завдяки донорській допомозі Туреччини, 200 квартир в місті Миколаєві, 200 квартир в місті Херсоні і 100 квартир в місті Києві. Відповідно, сьогодні ми мали дуже продуктивну, ефективну зустріч з керівництвом області, керівництвом міста, обговорили і з фахівцями відповідними, керівниками різних підрозділів. Ми проговорили чітко, як і коли, що має відбуватися. Ми очікуємо в травні місяці візит вже до офіційної турецької делегації з виїздом на місце, де має будуватися відповідно цей невеличкий житловий комплекс. Ми проговорили те, що окрім самого житла, там обов'язково мають бути якісь об'єкти соціальної інфраструктури. На це буде вирішувати міська влада, тут вже міський голова разом з депутатами будуть приймати рішення, що порадити турецькій стороні, щоб там було також збудовано. Це дуже такий от важливий соціальний проєкт. І серед тих 200 квартир, відповідно, 10% житла буде розподілятися за рішенням міської влади для осіб, які відносяться до категорії пільгових людей, які мають потребу в такому житлі. Тому це от основна мета мого сьогодні візиту одноденного в Херсонську і Миколаївську область. Користуючись нагодою, зразу хочу вам ще поінформувати вас, напевно, напруження є в суспільстві, дуже часто мене питають, так буде війна чи не буде війна, виходячи з скупченості військ російських вздовж наших кордонів, на території окупованого Криму і вздовж лінії дотику і так далі. Я вам скажу так, що я дуже позитивно налаштована людина. Війни не буде, її не має бути. У нас зараз час не для війни, у нас зараз, вибачте, городи за графіком, і городи треба займатися мирним життям для кожного, хто живе в Україні, і має надію теж такі ж самі настрої, як і росіян. Третя річ, яку хочу вас проінформувати, повідомити, для нас є дуже важливим наш з вами інформаційний суверенітет, і тому мовлення на тимчасово окупованій території, як радіо, так і телевізійне, має дуже важливе суттєве значення. Вперше за всі 7 років цієї, на жаль, історії, яка розпочалася з окупації Криму у 2014 році і продовжилася тимчасовою окупацією частково Донеччини і Луганщини, у нас з вами є можливість замовляти від імені Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій послуги від таких, як ви, від телевізійних і радіо, засобів масової інформації на мовлення на тимчасово окупованій території. І сьогодні я вас хочу проінформувати, вже на сайті відповідного платформи «Прозоро» розміщена перша заявка від імені нашого міністерства про те, що ми хочемо закупити послугу для мовлення на тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Тому якщо ваші керівники зараз, редактори і керівництво нас послухає і подивиться, можете перевірити на сайті «Прозоро». Я вас закликаю, запрошую, приймайте участь у конкурсі. Це перше тільки оголошення першого конкурсу. Поки що весь бюджет 50 мільйонів гривень виділений парламентом для нашого міністерства. Тому от в межах 50 мільйонів гривень будуть декілька лотів розміщені для того, щоб закупити відповідні послуги. Мовлені на Донецьку, Луганську територію окуповану частково, на Крим. Тому, будь ласка, скористайтесь цими речами. І, власне кажучи, Андрій Анатолійович, щось четверте? Житло. Житло ми сказали.